окупанти в Маріуполі завершують ремонт Маріупольського музею народного побуту. Проте ніякого побуту там більше не буде. Туди повертається постать Андрія Жданова, посіпаки диктатора Сталіна. Мене звуть Анна Романенко, я головна редакторка маріупольського сайту news69.com.ua. І розповідаю про цікаві, важливі речі, пов'язані з Маріуполем, маріупольцями. Якщо вам це теж цікаво, важливо, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео. Сьогодні я буду говорити про те, чому Маріуполь не став одного дня містом Петроморськ і взагалі чому Російська імперія її нащадкам так хочеться постійно перейменовувати наше старовинне місто. Музей народного побуту, з якого я почала цю розмову, був заснований в місті 1990 році на місці іншого музею Андрія Жданова, як я вже казала. Музей з'явився не просто так. Радянській владі треба було погасити протестний рух, який виник у Маріуполь саме через прізвище Жданова. Це був період відлиги, коли у суспільство стали потрапляти тонни документів про злочини сталінізму на території Радянського Союзу. І звісно, що ці злочини налякали в першу чергу інтелігенцію тих людей, які були дотичні до освічені люди, да, в першу чергу. Андрій Жданов був серед тих, правда про якого потрапила у медіа і стала у розпорядженні широкого загалу людей в Радянському Союзі. Звісно, що природньо, що інтелігенція в Маріуполі обурилася тим, що місто назване на ім'я такої кривавої людини, автора розправи над науковою та творчою інтелігенцією в Україні, в тому числі на Донеччині, що от ім'ям цієї людини назване місто і стали добиватися перейменування. От до лав того протестного руху долучилися музиканти, викладачі університету, історики, краєзнавці, художники, журналісти, дуже широке коло людей. Здається, що більша частина маріупольської інтелігенції влилася до цього руху, Вони писали листи на всі рівні влади від місцевої Жданівської до Московської з вимогою повернути місту одне з його історичних найменувань. Вони просили про Маріуполь. І хтось розумний, в тому ще совєті міністрів СРСР, знайшовся і вирішив, що треба трошки погасити цей рух. І видали постанову, це відбулося 13 січня 1989 року, про скасування попередніх рішень, про вшанування пам'яті Андрія Жданова на території всього Радянського Союзу. Одразу ж, протягом тижня в Маріуполі були демонтовані всі три пам'ятники Жданову, ну а місто отримало свою назву історичну – Маріуполь. Тобто все це відбулося, що важливо, ще до того, як Радянський Союз пав. І злочини Андрія Жданова визнавали не тільки в маленькому Маріуполі, але і у Москві. Саме тому і з'явилася та постанова від 13 січня. То навіщо зараз нащадкам Радянського Союзу в Маріуполі повертати Андрія Жданова із отого тлена забуття? Історик Павло Артемишин, який досліджує цю тему, в інтерв'ю Радіо Свобода розповів, що Росія веде цілеспрямовану політику перейменування вулиць, міст на окупованих територіях, і це є частиною концепції так званої денацифікації України, про яку розповідав диктатор Путін, коли оголошував початок своєї так званої спеціальної воєнної операції. За допомогою політики перейменування, вважає Артемишин, російська окупаційна влада намагається впливати на свідомість місцевого населення. Він назвав це грою з незнанням суспільства власної історії та нав'язуванням кліше 80-річної давності до сучасності. У випадку з Маріуполем, нам здається, ця концепція денацифікації накладається ще й на тупість, відверту тупість
чиновників, колаборантів, які взяли на себе повноваження запроваджувати російську владу на окупованій території. Ну, звідки, дійсно, звідки керівниці конкурсу краси Калачової або колишньому міліціонеру Маргуну знати про існування взагалі інтелігенції в Маріуполі, про історичні назви міста, про боротьбу містян за повернення справжньої історії Маріуполя Маріуполю. А інколи, я думаю, навіть добре, що вони всього не знають, що вони такі неосвічені. Бо раптом дізналися, що у 1925 році більшовики намагалися перейменувати котре Маріуполь і замінити назву міста, яке вони відверто писали про це у медіа, було назване на ім'я дружини Павла І Марії Федорівні. От вони хотіли ім'я цариці прибрати з імені міста і назвати місто Маріуполь на честь революціонера Петровського. Ну, потім чи то вони подумали, що Петровський, ну, ім'я такої постаті, як Петровський, занадто велике для маленького Маріуполя, і віддали це прізвище Єкатеринославу, да, місто Дніпропетровськ носило тривалий час ім'я саме цього революціонера. В Маріуполі Петровський залишив слід лише у вигляді парку свого ім'я. Ну, а місто так і залишилося Маріуполем до 1948 року, коли помер цей кривавий посіпака Андрій Жданов. Тож добре, що всі ці гауляйтери не знають про це, бо зараз би ми ще, не дай Боже, мали би Петроморськ зараз Маріуполя. А поки що нам доводиться миритися із тим, що окупанти в місті демонтують пам'ятник жертвам Голодомору і репресій Сталіна. Що вони забирають, знищують назавжди музей народного побуту, який зберігав історію таких народів, як греки і українці, які жили тут і брали участь у заснуванні і розвитку Маріуполя. Що вони нарешті нав'язують культ Жданова, повертають його в Маріуполь попри думки самих маріупольців. До речі, влітку 22-го року, коли була встановлена окупаційна адміністрація у місті і деякі маріупольці почали отримувати перші російські паспорти, це відбувалося ще не в місті, а на території Ростову. Там, в Ростові, стали видавати паспорти маріупольцям з назвою реєстрації місто Жданов Російської Федерації. Але потім це зупинили, тому що через це перейменування в паспортних відділах РФІ стали виникати проблеми у маріупольців з підтвердженням своїх прав на майно. І в той час, коли окупаційна влада тільки встановлювалася, а десятки тисяч людей залишилися без житла і без документів на своє житло, це могло створити справжній хаос. Такий самий хаос, як зараз відбувається з мешканцями вулиці Азовстальській, які через російське перейменування вулиці на Тульський проспект фактично втратили свої права на квартири на цій вулиці. Не можуть довести свої права на втрачене майно навіть в російських судах. Тож, думаю, що в 22-му році, влітку, росіяни просто перелякалися, що через цю плутанину і хаос з документами може виникнути справжній соціальний вибух у місті. І зупинили цей процес, і стали вже видавати потім, після перших паспортів, видавати все ж таки російські паспорти, де написано місто Маріуполь. Але я думаю, що це не назавжди. І що питання про перейменування Маріуполя обратно в Жданов, воно повернеться в той момент, коли росіяни вже будуть абсолютно впевнені в своїй безкарності, і в той момент, коли вони будуть впевнені, що ніяких соціальних вибухів вони вже в місті боятися не будуть, і просто не варто цього, коли вони будуть впевнені, що повністю знищили будь-який протестний рух у місті, от той самий момент вони це і зроблять. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі!